це найкращий подарунок для неї. Обирав, не вагаючись, тому що люблю дарувати корисні речі. Вона буде в захваті. Що це? Зараз покажу. Це абонемент Lux & Spa до Спортлайфу у подарунковому форматі. Ультрасучасні американські тренажери, на яких можна займатися безлімітно. А також безліч різноманітних групових занять – йога, пілатес, сайкл, TRX, тренування з боксу та кікбоксингу і ще багато чого я навіть не уявляв. Басейн та заняття з аквафітнесу. І, звісно ж, спа. І все це у всіх клубах мережі Спортлайф у будь-якому місті у будь-який час. Як замовити? Все просто. Можна придбати ось тут. Або придбати у самому клубі. Онлайн активація також дуже проста і зручна. Купив, активував і все. Іди займайся. У коробці листівка з welcome інформацією. А ось вона. Картка Lux & Spa, яка не потребує заміни, а одразу після активації може використовуватись для відвідування клубу. Все дуже просто. Тренуйся, плавай, відпочивай. Я впевнений, їй сподобається, адже фітнес – це найкращий подарунок для тих, кого любиш.